За два дні у Дніпрі сталося 35 ДТП. У трьох із них є потерпілі. На 2 грудня припала більша частина аварій – 21. 3 грудня на дорогах міста сталося 14 зіткнень. Сніг тут ні до чого, кажуть патрульні, адже більшість ДТП трапилася і без нього. Водії просто порушували правила дорожнього руху. Хочемо рекомендувати водіям, якщо ви не впевнені в своїх силах, можете не зорієнтуватися нормально на дорозі, у складні погодні умови краще не виїжджати, не сідати за кермо. Коли ж все ж таки є така необхідність, бути більш уважними, дотримуватися інтервалу дистанції – це найпростіше, і швидкісного режиму.